Без запитань та обговорень прикарпатські депутати зібралися на урочисте засідання з нагоди 110-ї річниці створення легіону українських січових стрільців. Традиційну сесію розпочинають з виконання державного гімну та хвилини мовчання. А далі у залі лунає гімн січового стрілецтва. Нас повинна, як і будь-яку людську спільноту, єднати спільні риси. Їх прийнято називати ідентичністю. І якщо національна спільнота – це нація, то національна ідентичність. Цілком закономірно, що така ідентичність формується на основі більшості. Будь-які намагання, як такі, що були до сьогоднішнього дня, сформувати нашу ідентичність на основі меншості будуть закінчуватися внутрішніми суспільними конфліктами. Та згадують у сесійній залі героїв не лише минулого, але й сьогодення. Заступник начальника Івано-Франківського ОТЦК та соціальної підтримки Юрій Мухін переконує, внесок січових стрільців у розвиток України важко переоцінити, як і запеклу боротьбу з ворогом нинішніх захисників. Ще раз звертаючись до тих подій, створення українських січових стрільців, їхньої героїчної боротьби за майбутню українську державу і наступних поколінь українців, які виборювали українську державу в ладах української Галицької армії, української повстанської армії. Їхня боротьба була за те, щоб зараз існувала українська держава. А наше завдання – її відстояти. Бути вдячним за героїзм не лише на словах, але й на ділі. Очільниця Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук наголошує, усі зусилля нині спрямовуються на допомогу захисникам та їхнім сім'ям. Допомога війську – одне з найважливіших завдань в роботі структурних підрозділів обласної військової адміністрації. Від початку повномасштабного вторгнення тільки зусиллями обласної адміністрації районних військових адміністрацій вдалося на фронт передати десятки автівок, мавиків, карет швидкої допомоги, медикаментів та багато іншого обладнання. Окрім основної роботи, державні службовці сьогодні займаються волонтерською діяльністю. Ми провели 5 благодійних аукціонів на підтримку Збройних сил України, де зібрали 15 мільйонів гривень. Всі кошти спрямовані для наших захисників і захисниць. Завершили урочисте засідання врученням медалей та відзнак. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.